нашого заходу, в нас також ще є запис члена Європейського парламенту, присвячений ініціативі молодіжного IGF-у. Він досить короткий, я б радий би також подивитися, і надіємося, що також український істеблішмент буде долучатися до поширення інформації і запрошувати українську молодь висловитися з приводу, які ж все ж таки є найбільш актуальні проблеми для української молоді в кіберпросторі. Hello, my name is Julie Wall, and I am a member of the European Parliament from the northwest of England. But more specifically, I am a member of the Committee on Culture, Education, Youth and Media. I am very active on the issue of e-citizenship, youth policy and ICT. So your event is right up my street. I am also a children's rights champion and one of the founding members of an intergroup that gathers together members from every political group and committee to defend the rights of children and young people. For me, participation of children in the making of decisions that impact them is absolutely crucial. ICT tools and technologies provide a great opportunity to do so. We need to prepare a generation of young people with the motivation, commitments, transferable skills, such as creative thinking, entrepreneurship, leadership, and capacity building, to be audacious problem solvers and responsible citizens in a more fair and inclusive and connected world. We are asked to help prepare young people to adapt to a fast-changing environment, which we can yet not even imagine. One thing we know for sure, though, is that this world will be more and more digitized and connected. And that's why media literacy is the key. But here again, it should not limit itself to learning about the tools and technologies. It should aim at equipping individuals with the critical thinking and digital curiosity necessary for them to become not only users of technologies, but active citizens in connected societies. For me, education for e-citizenship through formal, non-formal and informal learning should be at the heart of the next Internet Governance Forum. In my work in the Culture Committee, I try to defend this vision and put all these issues at the top of the agenda. For example, I am currently co-authoring a parliamentary opinion on the challenges and opportunities of e-democracy. I have also put forward a proposal for the EU to finance projects looking at improving access to the internet for vulnerable people. I will also be part of the parliamentary delegation to the IGF in Mexico in December 2016. And I hope I will be able to advocate youth online participation and access even further. I wish you a great event, and I look forward to hearing your conclusions. Записів та звернень до нас, присвячених можливості долучення української молоді до органів управління інтернету, до програм стажування і інших форм проявів громадської активності нашої молодої генерації. Я б хотів би підсумовуючи сказати про ці можливості. Перша програма, яка для мене відкрила власне IKEN, і можна сказати,
екосистему управління інтернетом, це ICANN Fellowship Program. Ви бачите її адресу. Це найбільш популярна ICANN-івська програма. Це, з моєї точки зору, це один із взірців публічної дипломатії та системи соціальної та програми соціальної відповідальності приватної корпорації, недержавної перед громадськістю, не тільки перед своїми клієнтами. Наступна програма – це NextGen ICANN Program. Про неї сьогодні нам говорила Дебора. Основні вимоги до цієї програми щодо можливості участі нашої молоді. Перше – це релевантний географічне відношення. Тобто, якщо наступна зустріч ICANN буде проводитись в Копенгагені, це європейський регіон, Україна входить до регіону Європи, відповідно, 26 вересня була відкрита можливість реєстрації в цій програмі для української молоді, тому молоді люди, які мають відношення до університету, вивчають релевантні курси чи задіяні в громадянському суспільстві в віці від 18 до 30 років, можуть подаватися на зазначену програму. Це перший рівень. Наступний рівень – це так звані next-gen амбасадори, тобто посли цієї програми. І ними можуть стати попередні учасники програми стажування next-gen, і відповідно вже бути якби старшими наставниками перед ньюкамерами, тобто новими обраними next-gen-ами. Наскільки я, на жаль, не можу сказати, хто від України міг би стати амбасадором можливого наступного учасника next-gen-а, проте я сподіваюся, що такі якби є. Наступна програма – це Internet Society Fellowship for Internet Engineering Task Force. Відповідно, в екосистемі управління інтернетом є міжнародна громадська організація Internet Society, Internet Суспільство або ISOC, яка підтримує досить велику кількість ініціатив, присвячених поширенню ідей вільного інтернету, підтримує інженерну спільноту, спеціалістів, які займаються допрацюваннями протоколів, процедур і правил щодо застосування інтернет-протоколу. Безпосередньо в цій програмі мені особисто пощастило прийняти участь 2 роки тому, порівнюючи ITF Fellowship з ICANN Fellowship, це не така багаточислена програма, приблизно близько 10-15 людей, що приймає участь в кожній з зустрічей Internet Engineering Task Force, порівняно, коли ICANN налічує близько там до, якщо не помиляюсь, останні рази майже там 40-50 чоловік. Тобто тут відбор є більш жорсткий, і вимоги також, в першу чергу, це має бути соціально активна молодь, але яка має відношення до інженерної і критичної чи іншої інфраструктури в інтернеті, чи до правил управління цією складовою. Internet Society Use IGF Program. Це нова програма, вона була нещодавно анонсована. На жаль, це програма участі молодих людей в щорічному форумі з управління інтернетом. На жаль, в цьому році на наступну зустріч IGF Global вже такої можливості прийняти участь немає. ICANN Learn – це онлайн-ресурс, який покликаний надати можливість спеціалістам, експертам, молоді зареєструватися і отримати доступ до величезної бази знань, підготовленої ICANN
і вивчити все ж таки, що являє собою управління інтернету, які складові його екосистеми, які основні проблеми в цій екосистемі, що таке ЕКЕМ, які функції його, які функції інших інституцій в цій сфері. І, власне, на ній же можна подивитися, про молодіжні ініціативи і програми, які розробляються для молоді. Наступна позиція – це IGF – Internet Governance Forum, форум з управління інтернетом. В Україні можна долучитися до цієї ініціативи молоді двох формах. Перше – зареєструватися до участі в IGF.UA. Реєстрація є повністю відкритою, вільною і безкоштовною. Це якби український локальний майданчик для обговорення актуальних проблем з управління інтернетом. Також є глобальний форум з управління інтернетом, який функціонує під мандатом ООН і проводиться один раз на рік. В ньому є можливість віддаленої участі через спеціальну платформу, яка досить ефективно функціонує, і молоді люди можуть, долучитися до основ управління інтернетом через інтернет віддалено. Сьома позиція – школи on Internet Governance. Таких шкіл є досить багато. Я б хотів би зупинитися в першу чергу на нашій регіональній школі, яка діє в регіоні Європа. Це European School on Internet Governance, директором якої, якби лідером, є професор Клей Бочер. І вона базується в містечку Майсен, проводиться щорічно влітку в Майсен і збирає щорічно приблизно до двох десятків найвідоміших фахівців і аналітиків, професорів, науковців, які займаються управлінням інтернетом, які займаються проблемами управління інтернетом, а також близько трьох десятків учасників, причому не тільки з Європи, а з усього світу. Коли в мене була честь прийняти участь в зазначеній школі, у нас був учасник навіть з такої країни, як Ванату. Я не знаю точно, де вона знаходиться, але людина в літаку провела тільки 30 годин для того, щоб прилетіти до неї. Іншу школу, яку мені в поточному році вдалося закінчити, це South School of Internet Governance. Вона проходить під егідою Organization of American States, організація американських штатів. Це специфічна структура, яка виконує певні функції, схожі до ООН, але регулює політиків між Північною і Латинською Америкою. От. Далі. Яка, власне, що мене підштовхнуло до проведення зазначеного заходу, це ідея долучення молоді на глобальному рівні з метою того, щоб інтереси молодих людей були почуті. Тому що, як правило, люди, які задіяні в екосистемі з управління інтернетом, часто говорять про проблеми, які виникають під час користування молодими людьми інтернетом, про необхідність фільтрування контенту, який присутній, чи захисту людей від небажаного, дітей від небажаного контенту, про шахрайські і інші вчинки, які здійснюються через мережу інтернет і можуть завдати моральні, матеріальні чи інші форми шкоди дитині. І відповідним чином зараз в світі анонсована ідея проведення молодіжного форуму з управління інтернетом, метою якого є якраз
надання можливості молодим людям висловити про ті проблеми, з якими зустрічаються молоді люди онлайн, чи, власне, проблемою є відсутність доступу до мережі онлайн, до мережі інтернет, яка сьогодні є, по суті, з моєї особистої точки зору, засобом реалізації базових прав людини на освіту, роботу, на свободу слова, на спілкування і інші. Тому що в багатьох регіонах, де інтернет або дуже дорогий, або недоступний в школах, по суті, можна говорити про певне обмеження прав молоді в кіберпросторі. І саме з цією метою в нас на сторінці нашого заходу Facebook було оголошено певне голосування, де кожен міг поставити свій голос за ті проблеми, які є найбільш актуальними для української молоді в кіберпросторі. Я сподіваюся, що ви проголосували, і хотів би зараз почути після прослуховування презентації члена Ради директорів ICANN, після презентації програми, яка дає можливість українським студентам і молодим соціально активним людям долучитися до діяльності ICANN, які є проблеми найбільш актуальними з вашої точки зору для молоді в Україні? Відповідно, ми могли б це записати на відео, тобто вашу відповідь, і яка також буде розміщена онлайн, і ви зможете донести вашу позицію, ваше бачення проблем української молоді в кіберпросторі. Можливо, відсутність евристичних навичок. Одна з проблем, можливо, тобто, коли люди, власне, вони не мають навичок пошуку необхідної інформації, і досить часто не відрізняють, скажімо так, джанк від дійсно цінної інформації, тобто одна з таких проблем, можливо. Давайте, можливо, тоді, якщо молодий чоловік почав, по черзі, скажімо, будь ласка, представтеся, Максим, да? Тобто ви вважаєте відсутність ідентифікаторів між релевантною і нерелевантною інформацією. На жаль, більшість нашої молоді, як показує практика, вона не може поки що відсіювати релевантну інформацію від нерелевантної. Тобто, знову ж таки, тут евристична проблема. Людина не може, без цих знань, вона не може дійти до необхідного її рішення. Тобто, вирішити той комплекс проблем, який, тобто, необхідно вирішувати, доходити до правильного рішення, розумієте? Тобто, так, дякую. Таким чином. Будь ласка, наступний учасник. Будь ласка, представтеся. Як вас звати? Можно на русском? Да, пожалуйста. Меня зовут Лиза. Возможно, мне как копирайтеру может показаться такой проблема, что поскольку копирайтеры копируют много текстов, в интернете можно найти очень много одинаковых текстов. И если ты ищешь какую-то уникальную информацию, ты не можешь найти какую-то особенность. Очень много копирующих текстов. Добрый вечер, меня зовут Валерия. Я считаю, что уже молодой человек говорил о проблеме того, что не могут фильтровать и искать нужную информацию. Мне кажется, что это все завязано с тем, что у нас мало задействует государство, государственные органы, потому что мы, как молодые люди уже от 18 лет, мы можем фильтровать нам нужную информацию, мы знаем, где верное, где неверное, где она объективная, необъективная, а все идет со школы. Все идет именно вот с тех детей, которым не достает нужного образования, не просвещают этому.
поэтому и возникает то, что кому-то рассказывают родители, кому-то нет, а это надо вводить все на глобальном уровне. При этом надо... Людину навчають процесом, що саме процесом пошуку інформації. Розумієте, людей просто вчать, що є одна якась книжка, де можна, власне, отримати всі ці знання, розумієте? А самим навичком пошуку інформації, що ставиться якесь завдання, яке необхідно вирішити, і відповідно необхідно знайти релевантну інформацію, більшість людей, на жаль, цими навичками вони не володіють. Можливо, це такий в цьому винний прусський підхід, який в наших школах, ми знаємо, що з часів Російської імперії використовувався, де цінувалося саме зубріння, а не евристичні навички, розумієте? Що це, в принципі, відсутствує зараз, і тому треба... Скажіть, Валерія, а ви сьогодні під час презентації і включень, які були зроблені до нас, ви почули частково якісь відповіді на проблеми, які означили, які можна було б вирішити і під час участі в програм стажування в ICANN чи на глобальному рівні? Про те, що ми чули досить таку глибоку промову одного з члена Ради директорів Марка Маркуса, який, мені здається, намагався відповісти про на це. Як ви вважаєте? ICANN чи IGF ініціативи, чи школи з управління інтернетом, вони якимось чином можуть привнести, щоб закрити цей геп? Конечно, могут, они для этого и созданы. Но дело в том, что до людей надо сначала донести, что есть такие организации. У нас не хватает этого образования, у нас не делается упор на интернет-грамотность. У нас, в принципе, проблема в нашей стране – это то, что мало информации. И я считаю, что начинать надо именно внутри страны, и надо задействовать государственные органы для этого, а не только сразу переходить на глобальный уровень. Когда начнет вся система действовать изнутри, механизмы будут задействованы, тогда и люди начнут тянуться к подобным организациям. На прикладі, тобто сучасної Російської Федерації, ми, на жаль, бачимо наслідки, до яких це може призвести. Це саме неуміння відрізняти. Я б хотів би додати. Ви знаєте, програма Fellowship була розвинена після участі президента ICANN в школі з публічної дипломатії в університеті Південної Каліфорнії. Я, до речі, про цю школу, на жаль, не згадував, проте цього року мене дала можливість пройти зазначений курс. І першою основою публічної дипломатії є адвокація. А першим кроком адвокації є race awareness, тобто підвищення поінформованості громадськості про цю проблему. Лише це дозволить подальше розвивати зазначену проблему і поінформованість публіки, як державних органів, так і звичайного суспільства, вони є поштовхом до подальшого розвитку будь-якого суспільного процесу. Дякую. І в нас до нас приєдналася ще одна леді. Можливо, ви б хотіли б сказати кілька слів про які є найбільші проблеми в мережі інтернет для української молоді. Буквально кілька слів. І представтесь, будь ласка. Доброго дня, мене звати Марія. Мені важко сказати, відверто кажучи. Я дійсно зрозуміла, я можу судити тільки зі своєї власної точки зору, не знаю, які молоді проблеми. Але я дійсно зрозуміла, що я дуже погано розумію, наприклад, як побудована структура інтернету і таке інше. Мабуть, те, що було спочатку презентації. Так, і що це дуже дивно, що ти погано розумієш те, чим ти користуєшся кожного дня. І тому, якщо ти краще розумієш структуру, наприклад, інтернету, ти можеш краще розуміти, як впливають, наприклад, великі компанії на це,
такого плану. Мені здається, це було б цікаво. Для вас ви вбачаєте основну проблему в тому, що українська молодь просто не знає, яким чином функціонує те, чим вона користується кожного дня, і які загрози вона може привнести. Так, ну такі як я, наприклад, не знають. А хто ви за освітою чи за фахом? А, економіст міжнародний. Ага, прекрасно. Моя презентація буде викладена онлайн в івенті, який був зареєстрований в Facebook, і у вас буде можливість подивитися про всі можливості стажування, які відкриті перед українцями, і закрити ті прогалини, які існують. І а якщо у вас є якби особисті питання до мене, you are welcome. Це моя адреса в мережі Facebook. Будь ласка, пишіть, я буду радий відповісти на ваші будь-які запитання. Дякую за те, що прийшли. Я сподіваюся, що ви якимось чином долучитеся до програм, які відкриті для української молоді. І дякую, що і по можливості поширити зазначену інформацію серед вашого нетворку. Тому що, як ми бачимо, на жаль, проблемами інтернету, розвитку його управління, на жаль, українська молодь слабо поінформована. Дякую за увагу. До побачення. Так.